Один набір для першокласника містить 6 деталей різного кольору, щоб це теж дітей зацікавить. І в комплекті для всіх учнів на класи. Вчитель із Тернопільської 16-ї школи Віктор Паляниця отримав 129 наборів лего. У нас зараз 129 першочків і 5 перших класів. Ефект, я думаю, буде колосальний, тому що вони розвивають дрібну моторику, логіку, впливають на загальний розвиток дитини. Віталій Мазур приїхав із Заліщицького району, щоб забрати набори в 33 школи. Це виходить, що в нас є по мережі 339 учнів у школах, яким буде вручено ці ігрові набори Six Bricks. Є такі школи, що в них, тобто, першого класу немає, і дітей немає, і там не буде їм видати. Навіть можна відкривати. А це третій Б-клас. Восьмирічна Емілія Ковальська розповідає, як використовує конструктор на уроці. Ми з нього створюємо всіляких комашок, тварин. Ми займаємось ним на ейдетиці. На українській мові ми складаємо з того лего слова. Як розповіла класна керівниця Ірина Перепелиця, ці конструктори діти використовують на всіх предметах від першого класу під час проєкту «Нова українська школа». Наприклад, на уроці математики ми можемо обчислювати вирази. Можна складати різних тваринок. Наприклад, на уроці я досліджую світ. Можливості лего безмежні. Головне, щоб вчитель вмів це зробити. За словами начальниці обласного управління освіти і науки Ольги Хоми, такі конструктори школи області безкоштовно отримують третій рік. Ця гуманітарна допомога безкоштовна, вона кожного року була безкоштовна, тому орієнтовна вартість даної допомоги близько 300 тисяч гривень. Спеціально для міста Тернополя відкладено 140 ящиків, які роз'їдуються по усіх навчальних закладах. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.